Включно перелік об'єктів надання в оренду комплексу базу відпочинку у ЄСР «Олександр». А чого ви зараз? Зараз таке бачення управління освіти. Діло в тому, що об'єкт, який там є, власне підставати. В комунальній формі власності, по-перше, тому і ліквідовано, що у нас кошти на позашкільну освіту відсутні. А там треба, по крайній мірі, власники, які виплатили кошти. І об'єкт існував як рекреаційний літом для надання оздоровлення дітей, а санаторний комплекс. Це ви вже потім будете вносити пропозиції, що з цим робити. Зауваження є до проєкту рішення? Немає ставлення на голосування у цій прошу визначатись. То ще питання, чи не знайдемо туди власне.